У Почаївській лаврі монахиню взяли бісики через патріотичне гасло «Слава Україні». Відео опублікували у соцмережах. На ньому видно, як між дівчатами та монахиною виник діалог. Жінка почала пояснювати, що казати «Слава Україні» буцімто не можна. «Слава Україні? Україні, то слава не можна сказати. А що? Ну, не можна давати славу. Ось читайте святе писання. Слава можна тільки Богу. Даєш другому наказання. Коли буде наказання, от тоді ви його побачите. Що славу можна тільки Богу давати. А Україні ні? Ви ж живете в Україні. Живу в Україні, то є страна. Що є Україна? Є страна, є люди, є слово таке. Но слава – це другое.